Окей, ми можемо починати. Я вас вітаю на новій платформі. Ну, сьогодні буде трошки важче, тому що ми тільки перейшли на нову платформу. Ну, сподіваємося, що справимося. Сьогодні записувати лекцію буде Роман. В принципі, ми можемо починати. Вероніка, Євгенія, дякую, що ви до нас приєдналися. Невеличкий екскурс і... Починаємо роботу. Все, дякую. Я до вас приєднаюся трохи пізніше, у мене нарада. Добре, до побачення. Усім доброго дня. Я вітаю вас на другій частині фундаментальних основ з розробки родовищ. Good morning to everybody and welcome to the second part of Fundamentals of Reserve Engineering. Сьогоднішня лекція буде присвячена коефіцієнтам вилучення та принципам їхнього збільшення. So today's lecture is going to be dedicated to recovery factor and methods to increase the factor. Ну, почнемо з основних положень, що таке коефіцієнт вилучення. Коефіцієнт вилучення – це показник того, наскільки велику частину вуглеводнів ми можемо отримати з пласта. So, as usually, we will start with a substantive provision. And what a recovery factor is? A recovery factor is a measure of a portion of carbon hydrates that can be recovered from reservium. Це у випадку кінцевого коефіцієнта вилучення. And it is correct if we deal with a final recovery factor. І так само цей коефіцієнт може бути поточним. Поточний коефіцієнт показує, яку частину з пласта видобуто на даний момент часу. And also we can have a current recovery factor and the current recovery factor is a portion of carbon hydrates that can be recovered from a reservoir at the present moment. Кінцевим коефіцієнтом газовилучення або нафтовилучення також називають проектним коефіцієнтом. A final factor is also called a design factor. It can be a correct both for oil and gas. Оскільки значення коефіцієнта кінцевого достовірно невідомо, і його можна буде визначити тільки тоді, коли розробка родовищ вже буде завершена. Since the value of the recovery factor is not known definitely and can be defined when development is completed, so at specific moments of time, the factor is an assumed factor which is going to be reached. Тобто той коефіцієнт, який ми називаємо кінцевий, насправді він проектний і отримується завдяки проєктування і припущення і певних припущень при розробці. So the recovery factor, which is called a final factor, is actually a design factor and it is defined based on a specific assumption. Коефіцієнт вилучення залежить від великої кількості параметрів. The recovery factor depends on many parameters. Основні з них – це рухливість рідин. The main parameters are as following. So the first one is fluid mobility. Характеристика колектора. Такі характеристики, як товщина, пористість, проникність, а також насичення тим чи іншим флюїдом. The second reservoir properties. And we can mention such properties as thickness, porosity, permeability, and fluid saturation. And the fluid can be different. Звичайно, також неоднорідність пласта. For sure, we should consider heterogeneity of a reservoir. Оскільки ми знаємо, що характеристики колектора в різних точках відрізняються. Because we know that the reservoir properties may differ at different points of the reservoir. Режим розробки родовища. Так, стан та розташування видобувних свердловин. Also we should consider state of health and well pattern. Євгенія, мені здається, ваш дуже погано чути, чи це щось в мене зі звуком? Хтось скажіть, ви чуєте нормально, чи це тільки в нас? Да, Євгенія пропадає, вас чути нормально. Просто Євгенія пропадає.
Давайте попробуємо продовжити. І також глибина залягання родовища. Тобто, якщо говорити про формулу самого коефіцієнта вилучення, це відношення накопиченого видобутку на якийсь момент часу до початкових запасів в пласті. А то звуком все хорошо, я плохо слышу. Да, так. Скажіть, будь ласка, в кого проблеми зі звуком і кого погано чути? Вас слышно хорошо, а Евгению плохо. Совет Евгению, выключите свою видео. Евгения, выключите видео у себя, чтобы был только аудиопоток. Тогда, может быть, ваш интернет справится. Выключить видео, выключила видео, так. Так слышно лучше? Немножко. Ну, что ж. Якщо говорити про формулу коефіцієнта вилучення, це відношення накопиченого видобутку флюїда, поділеного на початкові запаси цього флюїду. Я не слышу практично нічого, я так можу вважати. Можливо, Євгенія, треба перезайти. Хвилинку зачекаємо, поки вернеться наш перекладач.
Ну, так я можу ставатись, але все-таки зв'язок нестабільний. Можливо, зараз щось зміниться. Меня хорошо слышно? Так, чудово. Sorry for the interruption. Извините, пожалуйста. Я от меня зависит таким. Мы закончили на формуле коэффициента вилучення. Давайте ще раз його повторимо і тоді підемо далі. Коефіцієнт вилучення – це відношення накопиченого видобутку флюїду на якийсь момент часу до початкових запасів флюїду у резервуарі. So before interruption, we have completed with a reserve factor. Let us remind her that the reserve recovery factor is the relation of oil or gas accumulated production to initial oil or gas reserves. Наступний – це матеріальний баланс походу. Матеріальний баланс відображає закон збереження маси. And the next slide is dedicated to material balance. Formation material balance addresses the mass saving law. Тобто маса газу є незмінною величиною під час всієї розробки родовища. Which means that the mass of gas is a constant in the process of wall development. Тобто початкова маса газу в пласті – це сума залишкової маси газу в пласті, а також видобутої маси з пласта. Which means that gas initial mass in the reservoir is the sum of residual gas mass in the reservoir and the mass of gas recovered from the reservoir. Тобто, враховуючи, що маса – це об'єм, перемножений на густину, а також беручи до уваги рівняння Менделеєва-Клапейрона, рівняння матеріального балансу можна переписати через запаси. Since mass is a volume multiplied by density and considering Менделеєв-Клапейрон equation, material balance equation can be given by volume over reserve pressure. Також і це представлено на цьому слайді. От в цій формулі. Which is shown on the slide or by this equation. Також, беручи до уваги все вище сказане, можна переписати рівняння матеріального балансу через приведені пластові тиски і видобуток з родовища. Mm-hmm. And taking into consideration all aforementioned statements, the material balance can be given by reserve pressure. Як можна побачити, ось в цій формулі тут є та омега, омега зірочкою. We can see in this formula omega with the star sign. Омега – це зведений газонасичений поровий об'єм. In this equation, omega is a completed gas-saturated pouring spacing. Який має одиниці вимірювання метр кубічний, що ділиться на мегапаскаль. So this omega is measured by cubic meters divided by мегапаскаль. Даний коефіцієнт дає можливість, знаючи об'єм видобутку з пласта, перетворити його в пластовий тиск, який відповідає тиску, на який знизився тиск в резервуарі. So if we know a produced volume from the reservoir, we can turn it into reduced pressure that corresponds to a pressure value by which reservoir pressure decreased by. Так, от є рівняння представлене, яке показує зміну тиску, початковий тиск мінус тиск у резервуарі, перемножене на цей коефіцієнт, дає нам видобуток газу. Mm-hmm. And this equation we can see that we have pressure, and initial pressure, and if we expect current pressure from initial pressure, and define it by your the reserve properties, we will give this coefficient. Тільки ось тут, я перепрошую, має бути поміняно місцями. Початковий тиск мінус теперішній тиск. Mm-hmm. So we shall
take initial pressure and extract the current pressure. So it's vice versa in relation to the equation given on the slide. І як можна побачити, також в цій формулі досить важливим є коефіцієнт надстисливості газу. And there's one we can see from this equipment, supercompression coefficient, it's quite crucial for the definition of the recovery factor. Що таке коефіцієнт надстисливості? Коефіцієнт надстисливості – це відношення реального газу до ідеального газу в тих самих умовах. So what is the supercompression coefficient? It's a relation of real pressure to ideal pressure under the same conditions. Not pressure, volume. Volume. Об'єм. Об'єм. Так, це універсальний коефіцієнт, який пов'язаний з рухом газу в пласті вдовж колони НКТ, а також в промислових та магістральних трубопроводах. This is a unified coefficient related to gas flow in a reservoir, in tubing and in pipelines. І по факту він показує те, як змінюється наш газ, тобто стискується або розширюється при зміні тиску і температури. It shows the behavior of our gas. Is it compressed or decompressed as pressure and temperature changes? Ну і, звичайно, залежить він не тільки від тиску і температури, а також від складу пластового флюїду. And of course it depends not only on pressure and temperature, but it also depends on composition of a reservoir fluid. Чому він так важливий, я зараз покажу на прикладі ось цього малюнка. Why is it so important? It can be demonstrated by here this image. Даний квадрат представляє нам резервуар з початковим пластовим тиском, а також з початковими запасами газу в цьому резервуарі. So we see this square, we have our reservoir with initial pressure and initial reserves. Після початку розробки, тобто в нас видобувається якийсь об'єм з пласта. So after we have started our production and we have extracted some volume of gas from this reservoir. Ми маємо ось тут наш резервуар, який має свої запаси, але і свій тиск. Тиск, звичайно, за рахунок видобутку з пласта вже є меншим. So finally we have our reservoir with some pressure, and this pressure is lower as compared to initial pressure because some portion of gas has already been extracted. І це показує, саме цей малюнок показує нам матеріальний баланс. Тобто початкові запаси рівні запасам в пласті і видобутку. Але, як можна бачити, зі зміною певних параметрів. This picture shows us the material balance. So material balance is mass in initial reserve, which is equal to mass in the current reservoir plus produced volume and with some change of parameters. І в даному випадку при зниженні тиску в резервуарі газ наш розширюється. And as the pressure decreases in our reservoir, gas in the reservoir expands. І саме рівняння матеріального балансу дозволяє нам визначити показники розробки. А також саме через матеріальний баланс ми можемо визначати запаси газу в газовому родовищі, використовуючи метод падіння тиску. So the gas formation material balance equation underlines and defines the pressure, and with the equation we can define the reserves in specific reservoir. І як я говорила в минулій лекції, при водонапірному режимі, коли в нас вода підтискає газ в вигляді так званого, можна грубо назвати це поршнем. So as it was said last time, when we have a water drive mode, when water works as a piston, so it pushes the gas. Газ, просуваючись по пласту, защемлює частину газу, водоносний горизонт защемлює частину газу, як проходить по пласту. As the gas moves, flows along the reservoir,
some portion of gas is sealed by water. І в нас з'являються такі зони защемленого газу. And we have finally areas with a sealed gas. Тобто при водонапірному режимі з'являються дві зони в резервуарі. Зона водоносна, в якій знаходяться запаси защемленого газу. So when we have a water drive mode, we have two zones in our reservoir. The first zone is a water bearing reservoir when we have some portion of sealed gas. І також друга зона – це газова, де ми маємо наш газ. And another area is a gas bearing reservoir with our gas. У випадку водонапірного режиму до рівняння матеріального балансу додається ще один доданок. For the water drive mode, for material balance equation, we shall add one component. Тобто, початкова маса газу випласті, наші запаси, так звані. So initial mass of gas in a reserve, our reserves, let's call them. Дорівнюють сумі газу в водоносній частині. Is a sum of gas sealed in water bearing area. Запасом в газовій частині. Gas reserves in gas bearing area. Ну і також запасом, які ми вже видобули з пласта. Plus produced volume. І також по аналогії ми маємо початковий тиск і запаси тут. And similar to the previous case, we have initial pressure and initial reserve in a pink square. І також маємо запаси ось тут, в водоносній частині, в якій газ знаходиться під певним тиском. And we have gas reserves in the water bearing area where gas is compressed. І також запаси газу тут, які знаходяться під певним тиском. And also we have some reserves of gas in this pink area, and we have some pressure as well. Як можна побачити, тут колір є дещо темніший, ніж в випадку газового режиму. As far as you can see, this pink is a bit darker as compared with gas drive mode. Це за рахунок проходження води і підтримання пластового тиску в ньому. It happens because we have water flows and pressure is supported by water flows. Тобто в даному випадку коефіцієнт розширення газу є менший. Which means that in this case, gas expansion coefficient is less. Це все, що стосується матеріального балансу. Переходимо до самих коефіцієнтів газовилучення. That's it for material balance. And now let us talk about the gas recovery factors. Ви вже знаєте, коефіцієнт газовилучення – це відношення видобуток запасів до початкових запасів. As far as you know, recovery factor is a relation of produced volume to gas initial reserves. Як вже було сказано, за допомогою рівняння матеріального балансу, видобуток з родовища можна переписати через різницю між початковими запасами газу в пласті та залишковими запасами газу в пласті. As it was said before, reserves can be defined by difference of initial reserves and residual reserves. І тоді ми маємо ось такий вигляд нашого рівняння. Одиниця мінус запаси, які зараз в пласті, до запасів, які були початкові. And finally, we will have an equation, which is 1 minus relation of current reserves to initial reserves in a reserve. По аналогії, дані запаси можна переписати через приведені пластові тиски. In the same way, the equation can be given by pressures. Тобто, запаси, які на даний момент в пласті, можна переписати через приведений пластовий тиск в резервуарі на даний момент, який ось тут. Приведений пластовий тиск – це пластовий тиск поділений на коефіцієнт стисловості.
It can be defined by him. A given reservoir pressure. Reservoir pressure is a pressure divided by a compression coefficient. Ну, і також початкові запаси можна перевести через також приведений пластовий тиск. Ось він є. Пластовий тиск поділено на коефіцієнт, початковий пластовий тиск поділений на початковий коефіцієнт стислення. And initial reserves can be turned into pressure and will be equal to initial pressure divided by initial compression coefficient. Для знаходження кінцевого коефіцієнта газовилучення даний тиск в резервуарі треба писати як кінцевий тиск. Тобто це буде кінцевий тиск у резервуарі. To define a final recovery factor, we shall use final reserves. So it is going to be a final recovery factor. Тобто з формули зрозуміло, що на величину коефіцієнта вилучення впливає значення кінцевого пластового тиску. It is clear from the equation that the final recovery factor is impacted by a final pressure in a reservoir. Тобто, чим нижче буде ось цей кінцевий тиск, тим більше буде коефіцієнт газовилучення. So the lower the pressure, this pressure, the lower recovery factor is going to be. На стадії проектування розробки родовищ кінцевий пластовий тиск можна визначити за допомогою емпіричних формул, які зображені на слайді. Final pressure at the stage of design can be defined by equations or given on the slide. Ці чотири формули, всі вони залежать або від початкового пластового тиску, або ж від глибини залягання нашого родовища. All of these equations depend either on initial pressure or reservoir depth. Після визначення кінцевого тиску або так званого тиску закидання за цими чотирма формулами, ми підставляємо формулу для визначення газовилучення середній арифметичний тиск. When pressure value is defined by this equation, so to define the factor, average arithmetic value is used, and super pressure coefficient is defined at these pressure values. І, звичайно, коли ми отримуємо середнє арифметичне, за цим тиском ми визначаємо коефіцієнт стисловості, який ми отримуємо за цим тиском. And as soon as we define average arithmetic value of pressure, we can define our super pressure coefficient. Зважаючи на те, що коефіцієнт газовилучення в основному залежить від геологічної будови нашого родовища, considering the fact that a recovery factor mainly depends on the field geological peculiarities, тобто в процесі розробки даний коефіцієнт буде уточнюватись за промисловими даними. It means that later this factor is going to be specified by production data. Так, для цього запропоновано два таких графічних методи. For this purpose, two graphical methods have been proposed. Перший метод – це середня крива продуктивності. The first method is related to average production capacity curve. А також метод прямої лінії. And another method is a straight line method. Суть методу кривої середньої продуктивності полягає в побудові графіку річного видобутку, що поділений на початкові запаси, і накопиченого видобутку, який ділений на початкові запаси газу. The essence of an average production capacity curve method is to give a dependence of annual and cumulative production or as a percentage of initial reserves. Даний метод можна, точніше, дані величини можна представляти як в частинах одиниць, так і в відсотках. These values can be given in units or in percentages.
Так. Ми будуємо графік щорічно. Даний метод можна використовувати тільки для періоду спадаючого видобутку. So every year we define our this point and this method can be used for declining production only. Тому що як тільки якщо в нас не буде спадаючого видобутку, ми не зможемо визначити коефіцієнт вилучення. Because if we do not have a declining production, it will not be possible for us to define a recovery factor. Тому що на даний момент коефіцієнт газовилучення – це перетин нашого графіка з прямою, з кривою з вісю абцис. Because for us, final recovery factor is a cross point of our curve with a horizontal axis. Тобто накопичених запасів до початкових запасів. The relation of cumulative reserves to initial reserves. Тому чим ближче ми будемо до завершення розробки, тим точніше буде цей графік. And the closer we are to the completion of development, the more accurate the curve is. Суть методу прямої лінії полягає в побудові в напівлогарифмічних системах координат графічної залежності. The essence of a straight line method is to view a semi-log dependence of angle production. Тобто по вісі абцис у нас є логарифм натуральний від річного видобутку. So on horizontal axis we have logarithm of annual production. І по вісі абцис ми маємо роки. And at horizontal axis we have years. Даний метод також можна використовувати тільки для періоду спадаючого видобутку. This method can also be used for declining production only. В чому він заключається? What is the essence of the method? Вважається, що розробка родовища проводиться до рентабельного видобутку з цього родовища. So it is considered that production lasts until the point of profitable production, as long as it is profitable. Припускається, що рентабельний видобуток з родовища буде до річного видобутку, який становить 0.1%. So it is considered that profitable annual production is 0.1% from initial gas reserves. На графіку можна побачити, що ось оцей гранично рентабельний видобуток з родовища. So on this diagram we can see this point which corresponds to a limit profitable production from the field. Тобто, в чому суть методу? What is the essence of the method again? Будується залежність в роках, на графіку відкладаються точки річного видобутку. On the diagram we define points of annual production. Потім дана лінія продовжується до вже знайденого гранично-рентабельного видобутку. Then this line is prolonged to a point of profitable production. І ми знаходимо рік завершення розробки родовища. And so we can define a year when production from the field is going to be completed. І як знаходиться наш коефіцієнт газовилучення? So how can we define a recovery factor for this method? Ми сумуємо видобуток, який був до періоду спадного видобутку. We add accumulative production before declining of production. Потім сумуємо наші вже відомі значення спадаючого видобутку, які ми нанесли на графік. Then we add declining production defined on the curve. І за допомогою оберненого моменту ми витягуємо з графіка річні видобутки,
річні видобутки, які ми будемо отримувати надалі. And with the curve we define forecasted in your production. І також додаємо наш отриманий видобуток до лімітного річного видобутку. And then we add production at the profitability point. Тобто в кінці ми будемо мати накопичений видобуток з родовища. So finally we will have a final cumulative production from the reserve. І після цього класичною формулою ми визначаємо коефіцієнти вилучення газу з родовища. After that we will be able to define a recovery factor by common equations. Для кожного родовища ми будуємо цих два графіка. These are two curves shall be built for each field. І отримані результати мають бути однакові. And obtained results must be equal. Також до періоду, коли в нас є не спадаючий видобуток. Before declining production. Коефіцієнт газовилучення ми можемо порахувати за допомогою прогнозування так званих наших показників розробки. Yes, recovery factor can be forecasted by our production numbers. Саме це число в нас затверджується і приймається як як кінцеве. And this defined number is approved and it is taken as a final number. Також на цих графіках для того, щоб забезпечити високу точність, ми її обробляємо аналітично. Moreover, to increase accuracy of calculation and to prevent errors, final sections of dependence are processed analytically. І тепер поговоримо про саме шляхи і принципи збільшення цього коефіцієнта. Now let us talk about ways of how to increase recovery factors. Як вже було сказано в початковій попередній лекції, коефіцієнти газовилучення можуть бути дуже різними. As it was said during the previous lecture, recovery factors can vary sufficiently. І які ж є шляхи і напрямки збільшення його? So what are ways and methods to increase recovery factors? Перше, це, як я вже і говорила, це зменшення нашого кінцевого коефіцієнту, зменшення кінцевого пластового тиску. So the first method is to decrease final reserve pressure. Це можна досягнути шляхом введення дотискувальних компресорних станцій. It shall be reached by implementation of booster pump stations. Також модернізації систем збору та підготовки. Or by arrangement and modernization of gas treatment plants. Так, також можна зменшити втрати тиску у нашому стовбурі свердловини. Moreover, we can try to decrease loss of pressure in valve bore. Шляхом підбору оптимального діаметру НКТ. For this purpose, we shall define optimal tubing diameters. На даний момент широко вживається такий метод, як сифонні трубки, тобто це трубки однодюймового діаметру. Quite often we use a method called siphoning tubes, which is related to implementation of one-inch tubes. Також можна зменшити втрату у вже існуючому системі підйому. Moreover, we can decrease losses in elevation system. Шляхом закачування поверхнево-активних речовин. By injecting surface active substances. Що таке поверхнево-активні речовини? Це так звані хімічні реагенти,
які зменшують густину, а також вагу нашого флюїда. So what are surface active substances? These are substances which decrease density and weight of our fluid. Це дуже ефективно, коли в нас є значне проходження води і на вибої видобувних свердловин скупчується рідина. This method is extremely efficient for cases when we have a water accumulation at bottom hole. Також потрібно періодично закачувати інгібітори гідратоутворення, якщо в нас є передумови для створення гідратів. Moreover, we shall inject hydrate formation inhibitors for cases when we have conditions for hydrate accumulation. І також, якщо в нас є передумови для корозії НКТ. Moreover, if we have conditions for tubing corrosion, we shall inject corrosion inhibitors. Тобто надзвичайно важливо стан нашої системи підйому. So our lift system is essential in this case. Тобто треба дивитись на наші насосно-компресорні труби. So we shall inspect our tubings. І проводити їх ревізію. And we shall revise them regularly. Також наступний метод – це забезпечення рівномірного падіння пластового тиску. The next method is related to uniform, to provision of uniform decrease of reservoir pressure. Цього можна досягнути шляхом правильного розміщення видобувних свердловин, а також задання оптимального режиму експлуатації. It can be provided by proper arrangement of production wells and by defining of optimal production modes. Даний режим експлуатації свердловин має забезпечувати високий рівень при хороших умовах. Цей режим має забезпечувати безпечну експлуатацію свердловин, щоб в нас виносилась рідина, а також не утворювалися ні гідратів, ні корозії. Mode of operation should be defined in a way water is removed efficiently while hydrates are not accumulated in tubing. Також дуже важливим, що при водонапірному режимі або існування підошовної води. So it is important when we deal with a dry mode or when we have water in underlying horizons. Даний режим не має підіймати конусу води. This motor shall not lift a cone of water. Оскільки це пришвидшить обводнення свердловин. Because it will speed up flooding of well. Також є метод для підвищення пластового тиску, який робимо за рахунок закачування в пласт поверхневих газів. Наступний метод забезпечення високого пластового тиску – це закачування з поверхні вуглеводневих або ж невуглеводневих газів. Another method to increase reservoir pressure is to inject substances into reserve which contain or not contain carbohydrates. Також можна закачувати воду. Moreover, water can be injected. Тобто у нас буде штучний водонапірний режим. And in such way we can create an artificial water drive mode. І у випадку закачування газу цей процес називається cycling процес. And if we inject or pump gas, this process is called a cycling process. Cycling процес буває повним і частковим. The cycling process can be a full cycling process or partial cycling process, okay?
Повниться, коли всю частину видобутого газу ми закачуємо в пласт, а частковий – це коли частина йде в трубопроводи, а частина назад закачується. The total or amount of recycling water is when we inject the total volume of produced gas back to reservoir, and partial recycling water is when we inject some portion of extracted gas back to reservoir and send another portion to tubing. Також важливим способом збільшення коефіцієнту вилучення є проведення інтенсифікацій. Moreover, intensification can be an efficient way to increase a recovery factor. Інтенсифікація вуглеводнів збільшує нам об'єм дренування свердловин, а також зменшує фільтраційні опори і скін ефект. With such kind of intensification, we can increase well drainage zone and by here increase of porosity, and moreover we can decrease our skin factor by decreasing of filtration resistance. Що стосується інтенсифікації, в нас є 4 основних види інтенсифікації. If we talk about intensification, we can mention 4 main types of intensification. Перший тип – це механічна інтенсифікація, це механічний тип. The first type is a mechanical type. До цього типу входять ГРП різної модифікації. So this method includes hydraulic fracking of different types. Торпедування та перфорація. Perforation and какой второй был? Торпедування. And torpedoing. Наступний тип – це в нас тип хімічний. The second type of intensification is a chemical method. Коли ми закачуємо різні кислоти в нашу привибійну зону пласта. When we inject different acids to bottom hole. В залежності від типу колектора. В залежності від типу гірської породи, якою є наш колектор. It depends on the type of rock in our reservoir. Вибирають певний вид кислоти, яка найкраще буде реагувати з даною породою. And the most appropriate acid is chosen for this particular rock. Наступний метод – це термічний. The next method is a thermal method. Термічний метод базується на термічному обробленні привибійної зони пласта. A thermal method is based on a thermal treatment of a bottom hole. Тому, як можна зрозуміти, цей метод найчастіше використовується для нафтових свердловин. So it is clear that this method is mainly used for oil wells. Оскільки в нафті частіше є проблеми з... Точніше, цей метод буде дієвіший для очищення вибою нафтових свердловин. Because this method will be more efficient for cleaning up of well bottom holes. Даним методом, наприклад, може бути закачування гарячої нафти. Implementation can be in injection of hot oil. Або гарячої води. Or hot water can be injected as well. Це гарно працює, коли є високопарафіниста нафта. So it is efficient for rich oil. І наступний метод – це комбінований. And the next method is a combined method. Як можна зрозуміти з назви, це метод комбінації попередніх варіантів. It is obvious from the name of this method, it is a combination of aforementioned methods. Наприклад, це може бути кислотний ГРП. For example, we can have acid fracking. Коли після розривання нашого пласта ми закачуємо кислоту, яка змінює
вигляд наших пор, і вони не защемлюються. When we do hydraulic frac, then we inject acid, and it this acid changes the shape of our pores, and they are not clogged. Наступний метод – це забурка бокових стволів або буріння самих нових свердловин. The next method is related to drilling of side tracks or drilling of new wells. Цей метод дозволяє включити в розробку пласти, які не були задіяні до того. This method allows to deal with horizons which were not engaged before. Тобто збільшуються наші запаси, а також можливе збільшення пластового тиску. So our reserves are increased and possibly reserve pressure is increased. І також є метод збільшення видобутку за рахунок вдосконалення системи підйому, наприклад, перетворення наших свердловин, переведення наших свердловин на механізований видобуток. Another way to increase production is to modify a lift system and to use automated production method. Що стосується водонапірного режиму, для нього, в принципі, можливі всі попередні методи інтенсифікації. For water driver modes, all previously mentioned intensification methods can be applied. Тільки треба дивитись на конкретний випадок. But a specific case shall be considered. Оскільки, наприклад, у випадку ГРП ми можемо розірвати пласт так, щоб в нас піде вода на наш, і будемо видобувати тільки воду. Because with a frac we shall be quite careful, because we can frac a reserve in a way that we will get sufficient water inflow and then we will produce water only. Також для водонапірного режиму, для того, щоб отримати більший коефіцієнт вилучення, існують ще деякі методи. For water drive motor, in addition to previously mentioned methods, we have some additional methods how to increase a recovery factor. Це може бути регулювання фронту води або ж експлуатація обводнених свердловин. So we can mention regulation of aquifer or exploitation operation of water wells. І, як вже було сказано, при водонапірному режимі ми маємо менший коефіцієнт газовилучення. As it was said before, for water drive motor, the recovery factor is smaller. Це пов'язано з деякими проблемами при експлуатації свердловин. It is related to some challenges which appear in the process of operation of wells. При активному просуванні води в нас обводнюються видобувні свердловини. When water moves, water flows are active, our wells can be flooded. Ну і, звичайно, защемлюється частина запасів. And there are some portion of reserves can be sealed as well. Високий коефіцієнт газовилучення при водонапірному режимі можна отримати, якщо вода буде просуватися поступово і фронт води буде переміщуватися рівномірно. So high recovery factor can be obtained at water drive mode on condition water front moves slowly and uniformly. Тобто наш газ буде встигати за рахунок його більшої рухомості просуватися швидше, ніж вода. Which means that we shall have enough time for our gas since it has a high mobility to move quicker than water. Тобто не будуть утворюватися зони защемленого газу. To get rid of formation of gas or filter zones. Тому запропоновано декілька методів регулювання фронту переміщення води. That is why there are several methods of regulation of water fronts been proposed. На даному малюнку представлено приблизно або розміщення свердловин. At this scratch, we have
arrangement of wells. І ось тут в нас є початковий контакт, нафта-вода. So here we have initial oil-water contact. А ось тут в нас є теперішній коефіцієнт. Теперішній контакт, нафта-вода. And in the middle we have a current oil-water contact. Перший метод полягає в тому, що свердловини під номером 1, які знаходяться за початковим контуром, The essence of the first method is that for wells which are located outside initial gas pool outline, ми починаємо відбирати з цих свердловин. Ці свердловини так звані спеціальні розвантажувальні свердловини. Are going to be your special discharging wells and we start producing from these wells. Тобто ми відбираємо воду, і вода не проходить далі в газовий пласт. Which means that we produce water from these wells and water has no chance to enter a reservoir. Недоліком даного методу є те, що потрібно пробурювати велику кількість свердловин. Disadvantage of this method is that we have to drill numerous wells. Ну і також, звичайно, їх треба облаштовувати спеціально їх облаштовувати для того, щоб піднімати воду на поверхню. Moreover, we shall have special arrangement in these wells in order to be able to produce water from these wells. Оскільки вода сама дуже рідко піднімається зі свердловин. Because it happens very rarely when water is able to lift from wells itself without additional. Наступний метод – метод, який базується на створенні бар'єрів. The second method is a method related to creation of barriers. Тобто ви спеціальні розвантажувальні свердловини під номером 1. So for special discharging wells, ми закачуємо водоцементні суміші. We inject water cement mixture into these wells. І створюємо на початковому контурі бар'єр, який є непроникний для води. And we create a barrier at initial gas pool outline and water cannot come through this barrier. Недоліки є такі самі. Необхідність пробурювання спеціальних свердловин, а також їх облаштування. Disadvantages are the same. Here it's no water that we have to drill many additional wells and we have to make some arrangements for these wells. І також є великим недоліком, який вважається основним при цьому методі. And there is one more disadvantage for the method, which is the most crucial. Це те, що неможливо створити настільки непроникний бар'єр, щоб все ж таки вода не проходила в пласт. Which is that it is very complicated to create a barrier non-intrusive for fluids. Тобто в нас не вийде по всій товщі пласта зробити його непроникним. So it is not possible to make a non-intrusive barrier in the total reservoir. Даний метод є вже використовується на тій стадії, коли в нас початковий контакт перемістився. This method is normally used when initial contact has already moved. І свердловини, які знаходяться під номером 2, вже обводнились. And second wells have already been flooded. І знаходяться в зоні активного просування води. And they are located in active water flow area. Тому запропоновано, оскільки вони знаходяться в зоні активного просування води, закачування в них водоцементних сумішей. So it is proposed to inject water cement mixture in this particular well, so because they have already been flooded. Недолік є такий самий, надзвичайно тяжко створити непроникні бар'єри. Disadvantages are the same. It is
highly complicated to create a non-intrusive variant. Наступний метод полягає в тому, the next method is, що ми перестаємо експлуатувати свердловини під номером 4. That we stop producing from wells defined by 4. Які знаходяться на шляху активного просування води. Located in active flow areas. І ми підозрюємо, що в ближайший час ці свердловини також обводняться. And we suspect that in the nearest future those wells will be flooded as well. Тому ми їх перестаємо експлуатувати і починаємо експлуатувати свердловини під номером 3. So we stop producing from wells defined by 4 and we start production from wells defined by 3. Для того, щоб урівноважити просування нашої води по пласту. In order to equalize flows in our reservoir. У випадку, якщо свердловини номер 3 не пробурені, то ми їх добурюємо в цих зонах. If wells are not drilled in areas defined by 3, so we are forced to drill wells in these areas. Недоліком даного методу є те, що з часом починають обводнювати свердловини номер 3. Disadvantage of the method is that after some period of time, wells 3 will be flooded as well. І надалі треба просуватися ближче і ближче до центру родовища. And we are forced to move towards a center of a field. І останній метод – це п'ятий метод, який оснований на експлуатації обводнених свердловин. And the fifth method is related to operation of flooded wells. І нам тут підказують, що також варто зазначити, що при водонапірному режимі є велика необхідність проводити дослідження саме цих свердловин. And moreover, we shall do many investigations at water drive motor in wells. Тобто індикаторних методів дослідження. Which means that we are dealing with indicating investigation methods. Як я вже говорила, останній метод і на даний момент в світі він ніби як вважається найбільш доцільним і найбільш ефективним. So as it has been our set, the fixed method, which is considered to be the most efficient in the world. Це експлуатація вже обводнених свердловин. Is the operation of flooded wells. Недоліком також цього методу являється те, що необхідно облаштовувати свердловини. A disadvantage of this method is a necessity to arrange these wells. Але даний метод дозволяє нам this method allows us при відборі газу разом з водою уповільнити фронт переміщення даної води і попереджати обводнення наступних свердловин. So as we recover oil and gas and water from this well, so we can speed down the movement of water front and we can prevent flooding of subsequent wells. Також, оскільки всі наші родовища є багатопластові і вода просувається по різних пропластках по-різному. And since all our fields are multi-layered fields and velocity of flows in different horizons may be different. Даний метод може дозволити нам експлуатувати як вже обводнені пропластки, та пропластки, які ще не обводнились і продукують газ. This method allows us to produce gas from flooded horizons and simultaneously from horizons which have not been flooded yet. Тобто на денну поверхню буде разом з водою підніматись і газ. Which means that we will produce a mixture of gas and water. І також цей метод дозволяє нам moreover, this method allows us
відбирати частину газу, який був защемлений водою. Is to recover gas which has been sealed by water. Тобто оцей газ, який в нас защемлений і який дійсно дуже тяжко видобути, цим методом ми можемо хоч якусь частину отримати. So with this method we can produce at least some portion of sealed gas. Так. Але є великим недоліком, як я вже сказала, облаштування свердловин самих. But there are a huge disadvantage of the method is a necessity to make some arrangement for wells. А також утилізація води, яку ми видобуваємо. And the necessity of disposal of recovered water. Тобто вода, яка піднята з пласта, which means that this water which was recovered from a horizon. Вона є хімічно активною і навіть радіаційною. Ether is a chemical active substance and in some cases it is radioactive. Тобто ми не можемо просто злити її в річку або в якесь озеро. Which means that we cannot pour it into some river or a lake. Тобто її треба правильно утилізувати, що призводить до додаткових затрат. And the specific disposal procedures shall be applied which causes additional expenditures. Ну, і також потрібно облаштовувати родовище для утилізації цієї води. Moreover, fields shall be prepared for disposal of such kind of water. Ну і, власне, це все, що стосується газових родовищ. So for gas fields. Про нафту я розкажу на наступній лекції. And next time we will talk about oil fields. Можливо, в когось є питання? Probably you have questions. So do you have questions? Hello, I have two questions. Да, у меня есть два вопроса. First of all, it was an insightful lecture. It was really good. Во-первых, позвольте поблагодарить вас за лекцию, она была очень хорошей. My first question is about the calculation for the gas recovery factor slide. It was two slides before. Первый вопрос, да, касается расчета коэффициента выучения газа, как это показано на этом слайде. Yes, not the slide, the... Наверное, предыдущий, да. The previous one, yeah? This one, yeah. Mm-hmm. So here you're calculating the gas recovery factor for the water drive or gas drive or both of them? Дана формула підходить для, ось ця частина формули, підходить і для водонапірного, і для газового режиму. So this portion of equation is suitable for both water drive and gas drive. Але наступне це тільки для газового режиму. But the rest of equation is suitable for gas drive only. Оскільки в нас же в газовому резервуарі тиск дещо по-іншому спадає. Because the declining curve of pressure in a gas reserve may be different. І також на розрахунки впливає ось ця от зона. And this area impacts calculations. Тобто газ, який защемлений водою. Meaning we have sealed gas by water. Okay, and my second question is when you were talking about the ways to increase the coefficient, you mentioned reduce the final reservoir pressure. Когда мы говорили о методах увеличения коэффициента добычи, мы говорили о увеличении конечного давления в пласте. Yes, my question is, what do you mean by final reservoir pressure? Because I know that we should decrease the bottom hole pressure so that we will have a pressure gradient bigger than the previous one. Что вы имеете в виду, вы понимаете вопрос, да, когда мы говорим об окончательном пластовом давлении?
кінцевий пластовий тиск – це тиск в пласті, який ми отримуємо при завершенні розробки родовища. The final reservoir pressure is pressure in a reservoir at the stage of completion of development of specific field. Mm-hmm. So it's not related to the bottom hole pressure. То есть это не имеет отношения к забойному давлению. Имеет. Так, як правильно би це сказати? Власне, це впливає на те, який в нас є тиск на вибоях свердловин. Actually, it impacts the bottom hole pressure. Але для визначення коефіцієнтів нам важливо саме пластовий тиск, а не вибійні. But for definition of a recovery factor for us, reservoir pressure is more crucial rather than bottom hole pressure. Звичайно, ніж чим нижче вибійний тиск, тим нижче пластовий тиск і тим більше в нас вилучення. So for sure, as reservoir pressure is less and as bottom hole pressure is lesser, recovery is higher. Okay, thank you very much. І також я бачу в чаті є питання на рахунок газоконденсатних родовищ. На даній лекції ми говорили про такі газові родовища. Коли ми говоримо про газоконденсатні родовища, ми беремо до уваги тиск початку конденсації, оскільки конденсат у нас також випадає в газових резервуарах, що зменшує наш тиск і що робить також такі самі зони, як при воді, так само у нас зони, в яких залишається конденсат. For gas condensator field, so we shall consider condensation pressure because pressure decreases and it shall be considered. Матеріальний баланс, власне, буде таким самим, він не буде змінюватись, але буде змінюватись способ визначення. For gas condensate field, the material balance is going to be the same, but a method of definition of the material balance is going to be different. Якраз коли ми говорили про закачування різних агентів і підтримання пластового тиску, це в більшій мірі стосувалося якраз газоконденсатних родовищ. So when we were talking about injection of different chemicals, it mainly was related to gas condensate fields. Щоб якраз запобігти тиску, який нижче тиску початку конденсації. To prevent appearance of pressure, which is lower than condensation pressure. Тут, власне, просто пояснювалось, як працює матеріальний баланс. Material balance. Можливо, є ще якісь запитання? Я извиняюсь, Алексей Кульшин, УГВ. Можно так пару вопросов? Я там в середине лекции подключился, не с самого начала. Возможно, это как-то обсуждалось, но все-таки... Я, ну, в принципе, услышал, что под конец уже такие вопросы. Значит, интересуют все-таки пути уменьшения объемов добычи воды в газовых скважинах, да? Какие есть пути решения, да? Потому что система, которая там, ну, отображается, понятно, это все теоретическое, что и в идеальных там, ну, или в реальных условиях такого расположения скважин нету и такого большого количества там водоотборных скважин, да, для возможного там уменьшения отборов по контуру, да, месторождения, если у нас есть активная водонапорная зона. Вот все-таки в таких больше реалиях, это же Укрмды и газ, я так понимаю, да? Так, так. Да, то есть в больше реалиях там УГВ, какие там пути решения с обводненными? На данный момент у нас... Question is mainly related to method how to decrease volume of water recovery from gas wells. The given schematic is not so realistic because in the majority of cases it is not possible to have so many discharge wells. What are the methods to decrease volume of water recovery from gas wells? Ну, саме класичний метод – це обмеження відбору. Тобто, коли ми не відбираємо форсованим відбором, а відбираємо на режимі, коли вода
іде плавно і не створюється жодних конусів води. So the first method is a limitation of recovery when water is recovered gradually without formation of water cones. Тобто ми рівномірно відпрацьовуємо наше родовище. So we work out our field equally. Да, ну это понятно, но если уже есть такая проблематика, как ее решать? But as we have already faced such problem, what are solutions can we have? Ну, в такому випадку ми тоді, якщо нема можливості відбирати воду, нема можливості закачувати, проводяться різні водоізоляційні роботи в свердловинах. So if it's possible to recover water and if it is not possible to inject substances to a well, different insulating methods are applied. На більшості наших родовищ, в яких є досить активна підошовна вода, ми проводимо велику кількість водоізоляційних робіт. So in the majority of our wells, when we have underlying water, we implement different insulation methods. Або ж у випадку, коли неможливо провести водоізоляційні роботи або пласт обводнений, тоді ми його відсікаємо. If it is not possible to implement insulation methods and we have a water bearing horizon, so in such case such a horizon is sealed. Я зрозумів, дякую. І також я бачу питання. Досить значно можна збільшити кінцевий коефіцієнт вилучення шляхом зниження устьового тиску та шляхом приустьових ежекторів. Якраз про ось цей метод ми говорили, коли говорили про удосконалення системи підготовки або ж компресорних станцій. Тобто, чим більше ми зменшуємо наш тиск на усті, тим більше ми зможемо зменшити вибійний тиск і тим більше зменшиться пластовий тиск. Для цього є надзвичайно велика кількість методів. Moreover, we were talking about methods of increasing of recovery factor related to implementation of booster stations. As we decrease wellhead pressure, bottom fall pressure decreases as well and reservoir pressure decreases as well. Тобто в нас впроваджується, в нас в компанії впроваджується введення дотискувальних компресорних станцій або ж малогабаритних компресорних станцій. In our company we normally deal with engagement of booster pump stations of small size or small size booster pump stations. А також на родовищі, які вже на завершальних стадіях розробки і пластовий тиск досить низький, перераховується і модернізовується система збору та підготовки. Moreover, for fields, for depleted fields, we perform many modernization procedures. І це дуже, власне, все. І наступне, просто я читаю питання. Чи є досвід зупинки на ваших родовищах та припинення на деякий час видобування газу з метою вирівнювання ГВК? Якщо так, то як швидко це відбувається? We experienced a shutdown of wells inventory to equalize pressure, and if yes, how often it happens? Насправді таке стається. Ми закриваємо свердловину і чекаємо, поки Власне, нема такого значення, от як чекаємо 3 дня або чекаємо 10 днів. We have an experience of stopping wells and to build up pressure, but we have no specific numbers here. It is not possible to say that we shall wait for 3 days or for 10 days. Тобто ми закриваємо свердловину, проводимо дослідження і дивимося, яка ситуація в ній на даний момент. So we shut in a well and then we investigate the well and make an appropriate decision. Також можна проводити за допомогою колтюбінгів різні промивання свердловин. Тобто якщо в нас є свердловина, стоїть,
приїжджає колтюбінгова установка і вимиває нам воду, тобто забирає воду з вибоїв. Moreover, we can clean up a well by a coiled tubing unit when a coiled tubing unit comes and remove water from a well. Наступне питання, тобто тривалої зупинки з метою перерозподілу тиску не проводити. Okay, just an answer. Переведемо все. Ще раз? Ми переведемо просто ответ для тих, хто... Проводимо, але це переважно... Не довготривалий процес, оскільки у нас є плани, які треба виконувати з видобутком наших родовищ. Okay, so in some cases so we shut in a well in order to build up pressure in a well, but it happens not so often because in such case we lose production. Як звичайно, якщо в нас є родовища, в яких активний водоносний горизонт, ми повинні забезпечувати краще відпрацювання родовища, тому проводяться всі можливі заходи для зменшення просування води в родовищі. For sure, when we have wells with active water-bearing horizons, we take all measures to speed down the movement of water flows. Можливо, ще якісь питання? No questions. В разі чого на останньому слайді є мої контакти, ви можете звернутися до мене, якщо з'являться ще питання. So if you have more questions, you can apply to Veronica directly by the contact displayed at the moment. Тоді наразі усім дякую і хорошого дня. So thank you to everybody and have a nice day.